обіймати когось дуже українці люблять, а потім, коли їх притиснуть до стінки, починають чухати голову, плакати і благати про помилування. Мова зараз про підроблені ковід-сертифікати. Українці їх активно купують і про наслідки не задумуються. А варто було б. Але не тільки про погане сьогодні, ще й про хороше. Вступили в дію нові правила дорожнього руху. Найбільше щастя перепало велосипедистам, але дісталося потроху і водіям, і пішоходам. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко. І сьогодні ми говоримо про те, чим жила Україна і наша область впродовж останнього тижня. Ви ж знаєте, українці – то бізнесмени від Бога. І незалежно від того, чи це високопосадовці, чи прості смертні. От якось і тим вдається намутити бабло, як то кажуть. То з повітря, або ж на пустому місці. А найчастіше – то на чужому горі чи без виході. От зараз, наприклад, дуже популярно робити бізнес на пандемії коронавірусу. І всі стараються, як можуть. Особливо ті, які вже довгі роки обділені увагою та любов'ю держави. Не знаю, чи ви вже здогадалися, але мова тут про наших лікарів. Вони бідненькі, потрапили під поганий вплив. Чи то, може, диявол на лівому плечі їм підказав, як своє скрутне становище нарешті виправити. І вони, ви не повірите, взялися підробляти ковід-сертифікати, робити добре і для себе, і для інших. І за це отримувати непогані дивіденди. Скажіть, це правда чи ні? Обережно фальшиві сертифікати щеплення. Більшість осіб, причетних до вказаної протиправної діяльності, це особи-посередники, але також департамент Кіберполіції документується саме встановлення та документується протиправна діяльність лікарів, які за своїм підписом виготовляють, від свого імені виготовляють безпосередньо міжнародного зразка ковід-паспорти. Виявляється, на чорному ринку можна придбати, що душа забажає. Ковідний асортимент і тішить, і вражає. Хочеш підробний ПЛР-тест? Зробимо. Хочеш довідку про одужання від коронавірусу? Або ж протипоказання до вакцинації? Та не питання. Схема проста, що 2 плюс 2. На сайті необхідно ввести свої паспортні дані і за кілька днів кур'єр доставить результати підробленого тесту до дверей вашої оселі. Може, можна побистріше? Тим паче зараз, в період масової, так би мовити, добровільної вакцинації. Хоч вона більше походить на примусову, але то таке. Ми ж не маємо права критикувати наших урядовців і їхні методи пропагування суспільно важливої справи. Кажуть, що добровільна, не протестуємо. Робимо, що кажуть, а то перекриють нам повітря, знову зачинять вдома. А щоб цього більше не було, активно вакцинуємося. І тоді для нас всі дороги відкриті – кафе, ресторани, торгові центри. А найголовніше – ти підеш на роботу і зможеш прогодувати свою сім'ю. Бо держава, шановні, цього точно не зробить. Це просто праздник якийсь. Так от, у цей період добровільної вакцинації дуже популярними стали послуги із підробки ковід-паспортів, отих перепусток у звичне життя. І тут схема отримання їх теж не відрізняється особливою хитромудрістю. Для своїх чорних справ шахраї використовують спеціальні телеграм-канали. Я вам гарантую, що все буде тайно. І їх в мережі інтернет десятки. Для отримання сертифіката потрібно зазначити паспортні дані та сплатити передоплату 2,5 тисячі гривень. Після того реальний лікар перевірить інформацію і внесе її в офіційну базу даних. Паперовий сертифікат надішлють поштою, де і потрібно буде сплатити решту суми. А оцінюють свої послуги посередники, в рабстві яких перебувають оті лікарі, які ставлять свої печатки на підробних ковід-сертифікатах. Недешево. Вони ж, як то кажуть, під криміналом ходять, але мета виправдовує засоби. За міжнародне свідоцтво про вакцинацію двома дозами Pfizer'а шахраї правлять 4700 гривень. Це ужас. Але не всі так високо оцінюють свою ювелірну роботу. Підібрати можна і дешевший варіант. Паперова версія за 1100 гривень, а електронна на сотню дорожче. Та такі ціни, шановні, були на початку розквіту цього бізнесу. Коли лікарі відчули смак грошей, а можливо відчули, що може пахнути смаженим, то вартість ковід-сертифікату потроху поповзла вгору. І тепер за підробний документ доведеться викласти ще більшу суму. З 1 жовтня 2020 2021 року вартість за надання послуги буде підвищена до 5500 гривень через те, що частина лікарів перестала оформляти сертифікати. Ті лікарі, які оформляють, піднімають ціну за свої услуги. Капець, коротше, він, пацани офігели.
Кажуть, дуже популярні ці підробні сертифікати серед вчителів. Адже саме їх зараз добровільно змушують вакцинуватися. А ні, то без роботи. І як тоді далі жити? Тому одні, змирившись із цією долею, але бурмочучи собі під ніс, таки підставляють плече для уколу. Інші ж звертаються до спеціалістів за підробленим документом. Багато підробок. І сьогодні лише в закладах освіти, у педагогічного складу виявляється підроблений сертифікат. Порушники виявляються заклади освіти приватної форми власності. Якщо в закладах освіти оці підроблені ковід-сертифікати ще якось пропустять, то на кордоні навіть не надійтеся. Наші прикордонники таки вже намуштровані, що неозброєним оком розпізнають фальшивку. А для викриття махінаторів у них є спеціальне обладнання і програма. За допомогою QR-коду сканер на планшеті за мить щитує всю необхідну інформацію. Якщо дійсний, висвітлює зелений колір, недійсний – червоний. Інформація повністю про особу, коли робилася вакцина, дату народження особи і в якій країні. Неозброєним оком можна зразу зрозуміти, де підроблене, а де справжнє. Бізнес процвітає. І як це в ньому не беруть участі наші високопосадовці? Гроші йдуть повз казну – непорядок. За нечистих на руку вирішили взятися серйозно. Впаяли їм захмарні штрафи. Лікарі та медичні заклади можуть лишитися без ліцензії або ж взагалі тюрма. Приготовтесь вам пропоновано доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею 321.3 підроблення документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень, якою передбачається штраф до 34 тисяч гривень або до 2 років обмеження в уколі. Медпрацівники, які будуть вносити неправдиві відомості у бази даних, отримують штраф до 68 тисяч гривень або до 2 років обмеження волі та позбавлення права обіймати посади. А тим, хто підробки виготовлятиме та продаватиме, штраф до 170 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років. А ті, хто купують ці несправжні ковід-сертифікати, теж не розслабляйтеся. Ви цілком можете стати фігурантом кримінальної справи. За такий вибрик світить чималий штраф. Фактично, якщо особа не вакцинувалася, однак придбала в якихось місцях сертифікат і використовує, це є використання завідомо підробленого документу. За це передбачена відповідальність кримінальна у вигляді позбавлення волі до 2 років. 358 стаття підроблення документів, і це вони були співучасниками цього злочину. Я вже зрозумів, що я вже в жопі повне сижу. От і відома політична діячка Надія Савченко теж хотіла скористатися фальшивим ковід-сертифікатом при перетині кордону. Сканер не щитав QR-код на її документі. І тепер цій політикині світить арешт на півроку. Отакі от справи, люди. Спочатку намічались торжества, потім арести. Потім вирішили совмістити. У Рівному теж піймали молодика, який забезпечив не тільки себе, а й своїх рідних та близьких фальшивими ковід-сертифікатами. Молодику за те, що він придбав 13 підроблених документів, світить до 2 років ув'язнення. Ти дібіл чи да? Урядовці кажуть, щоб ще краще контролювати лікарів, дуже добре було б у кожному кабінеті поставити камеру. Може, тоді вони побояться йти на кримінал. Чи камера – це хороша була б історія. Разом із тим потрібно також розуміти, наскільки країна спроможна ресурсно закупити такі відповідні веб-камери для кожного закладу охорони здоров'я. Ну, потенційно це можна планувати, але разом із тим потрібно розуміти, що треба закладати відповідні кошти або ж на рівні державного бюджету, або місцевих бюджету. От іще одна прекрасна нагода для наших урядовців – виділити на щось гроші із державного бюджету. І непогано на цьому заробити. Але мені здається, це було б вже дуже нахабно. Хоча все можливо, це ж наші урядовці. Для них закони моралі не писані. Писані лише для збагачення. Все буду робити для того, щоб покрасти. Але перед тим, як купляти собі фіктивний сертифікат вакцинації, потрібно двічі подумати. Бо якщо ви захворієте, переживете оті муки і страждання, і головне – виживете, і таки захочете вакцинуватися, ви того не зможете зробити. Все, ваш поїзд пішов. Хоча зараз урядовці думають над помилуванням над тими, кого біс попутав. Вакцинування
вакцинуватися чи ні, то справа кожного. Не хочеш, то сиди вдома. Будь відповідальним. А якщо не хочеш бути замкнутим у чотирьох стінах, то треба наважитися на той рятівний укол. І все, добі вільний. От все, так що не йдеш? А якщо так вже кортить скористатися послугами нечистих на руку, то напевно треба тричі подумати. А воно тра? Оце ризикувати своїм здоров'ям, грошима, свободою. Заради чого? Заради того, щоб випендритися на загальному фоні? Все одно ж наші урядовці створять такі умови, що доведеться. І це роблять не тільки наші. Таке відбувається по всьому світу. Ми не особливі. Тому, шановні, колимося і спимо спокійно. А на ранок всі дороги відкриті. Ставлені як до людей. І вже не на словах, а офіційно. І завірено всіма мокрими печатками і підписами. Мова про нові правила дорожнього руху. І в них наші урядовці більше дбають про велосипедистів, ніж автомобілістів. Тому перші за це мають низько вклонитися нашим народним улюбленцям. З 1 листопада в Україні нові правила дорожнього руху. Але нововведення стосуються не тільки водіїв, а й більше велосипедистів. З 1 листопада в Україні запрацюють нові правила дорожнього руху. Оновлення охоплюють майже всі аспекти ПДР. Отож, відтепер велосипедисти офіційно розсікати зможуть не лише на тротуарах, а й на дорозі, поряд із автомобілями. Для них на автошляхах має бути своя законна смуга. Думаю, наші водії до такого точно не були готові. Бо ж тепер їм треба буде таки зважати на двоколісних, а не так, як раніше. Тепер усі учасники дорожнього руху точно рівні у своїх правах. У кожного тепер, як то кажуть, своя дорога. Велосипедна смуга буде знаходитися поряд з дорогою, де будуть проїжджати автомобілі. По цій смузі можна буде рухатися велосипедистам. Вона буде чітко визначена. Куди не можна буде заїжджати автомобілям, або пішоходом проходити по ній. Зрозуміло, не всі водії таким нововведенням зраділи. Але що поробиш? Не все ж життя переваги тільки для тих, хто на більшому транспорті. Думаєте, що можете собі дозволяти? Ще одна зручність передбачена новими правилами дорожнього руху і знову для велосипедистів. У них буде своя доріжка і на тротуарі, тому рахуватися із велосипедистами прийдеться не лише водіям на дорозі, а й звичайним пішоходам. І от це поворот бананів рост. Та найбільше велосипедисти мають стрибати до неба від того, що тепер перетинати перехрестя вони зможуть, не злізаючи із свого двоколісного. Як не забуду, вашої доброти. Такої розкоші у них раніше не було. А от тут оп, і наші народні обранці потішили тих, хто не забруднює навколишнє середовище шкідливими вихлопами. І хоче мати здоров'я працювати на роботі і сплачувати гроші у казну. Щоб було з чого тим же нашим народним улюбленцям зарплату платити. Не в конвертах, звісно, а офіційно. Велосипедний переїзд дає можливість перетнути дорогу, перетнути проїжджу частину, не спішуючись з велосипедом. Ох і побалували наших велосипедистів народні обранці, аби вони лише почувалися в безпеці. Бо ж в Україні за останній рік трапилося майже 2000 ДТП за участі велосипедистів. Аби цю статистику зменшити в рази, урядовці так стараються. Про простий народ дбають і пропонують українцям ще одну подушку безпеки. Для них на дорогах спробують встановити обмежувальні гумові бортики. Це у нас такий експериментальний маленький шматочок, де автомобільна парковка відділена гумовим бортом від велосипедної смуги. Тобто велосипедисти захищені, автомобілісти мають обмеження, тобто вони запаркуватися не можуть. І велосипедисти залишається 1,50 м для проїзду. Оце то водії в захваті від таких нововведень. У велосипедистів тепер свої велосмуги є, велодоріжки. Ще й заради їхньої безпеки на дорогах встановлюють захисні бортики. Як водітелю мені дуже неудобно. Потому что чувствуешь больше стеснения и лишний раз где-то припарковаться – это большая проблема. Но с точки зрения удобства города, это шаг вперед, шаг в европейское будущее, поэтому я за. Та хай дуже вже не засмучуються водії. Для них сюрпризи теж є. Не знаю, чи приємні, але все ж. Для всіх стараються наші законотворці. Отож, на українських дорогах з'явиться нова роздільна смуга. Вже почалося у автоспільноті обговорення цієї дорожньої розмітки, тому що з 1 листопада, наприклад, рухатись по автодорогах там з дозволеною швидкістю до 110 км на годину можна буде лише тоді, коли
ось ця суцільна розмітка, вона буде більш широкою, тобто відповідати пункту 1 і 2, і більш широкою мається на увазі не 15 сантиметрів, а 20. Тобто це взагалі буде дуже важко водію визначити на око. Безобразие. Водії не знають, як реагувати на такі новаторства. Єдина порада – запасайтеся лінійками. 15-20, ну їх не відлічиш. Якщо було 15 чи 20, ви ж його не... А якщо будете, швидкість у вас буде 100 км у час, то ви взагалі не зможете це оприділити. Хоча в поліції кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють, і не така страшна та смуга, як про неї розказують. Насправді ці розмітки відрізняються тим, що одна з них наноситься для, в тому числі, розділення смуг зустрічного руху, а інша для відмежування краю дорожньої частини. Тобто для водія фактично в цьому нічого не зміниться. Із введенням нових ПДР водіям на дорозі потрібно бути дуже обережними, бо вони можуть побачити таке, чого раніше і не бачили. Мова про нові розмітку та знаки. Знак «Зона концентрації ДТП», «Платна дорога» і «Кінець платної дороги». Якщо тут заправляють тільки бензином, відповідно чорного кольору, газом – синього. Якщо ж тут заправляють тільки електрички, відповідно зеленого кольору. Зміни торкнуться і позначення населених пунктів на ось таких от знаках. Відтепер писати їх будуть з великої літери і трошки зміниться форма стрілки. Новинка має в результаті виглядати ось так. Перепало трохи хорошого і пішоходам. Урядовці вирішили поберегти їхні ніжки і заразом нерви. Отож, на українських дорогах з'являться діагональні переходи. Отак от. Європа вже зовсім близько. На дорогах мають з'явитися діагональні пішохідні переходи, які дозволять перетинати проїжджу частину навскоси. Ну, майже всіх потішили наші законотворці, запроваджуючи нові правила дорожнього руху. Тепер лишилося дочекатися отих всіх красивих примочок на дорогах. Мова про велодоріжки, велосмуги, діагональний перехід. Бо поки це все на папері, виглядає гарно і просто. А от із втіленням в життя традиційно ми накульгуємо на одну ногу. Я не волшебник, я тільки учусь. Тут от ми бачимо, що різні вулиці, і на всіх вулицях є велосмуги або якась інша велоінфраструктура. От є велопереїзди, можна з будь-якої вулиці на будь-яку повернути і зрозуміло, як рухатись. Це прекрасно. Але є багато інших вулиць, проспектів, де є якісь шматки велоінфраструктури, довжиною навіть по кілька кілометрів, які поки що нікуди не під'єднані. Хоча не будемо вже так критикувати. В деяких куточках таки це все можна побачити в реальності. Але це не вся наша держава. Така гарна і вся в розмітках. І кожний знає, якою дорогою йому йти, а якою їхати. Ще не повний Копенгаген, а там десь по дорозі. Щодо Рівного, то зручних вулиць для двоколісного тут можна перерахувати на пальцях однієї руки. Якщо вести мову саме про велодоріжку, так, підйом на Шухевича, він досить зручний. А от спуск не дуже. Там, я думаю, більш доцільною була би саме велосмуга, схожа на ту, яку ми маємо на Щасливому. Тому що ця велодоріжка, яка йде на спуск Шухевича, вона перетинає досить жваві пішохідні потоки, вона перетинає простір біля зупинок громадського транспорту, вона перетинає виїзди з вулиць, а з придворових територій, а коли велосипедист рухається по спуску, він, звісно, прагне розігнатися. Але маємо те, що маємо, і на тому щиро дякуємо. Не дякуйте мені! І здається, отак все гарно і гладко, на папері. І все якби офіційно, та ніхто про це ні сном, ні духом. До сьогоднішнього дня, здаючи на екзамени на посвідчення водія, у нас екзаменаційні білети використовуються за попередніми правилами. Тобто цих екзаменаційних білетів немає. Навчальних програм в автошколах немає. Вони вчаться за старою версією. Оце буде здивування у новачків, коли вони побачать на дорозі невідомі їм знаки та позначки. Хотіли зменшити кількість автопригод за участю велосипедистів, то збільшать за участю небезпечних водіїв. Якось так.
Але якщо в автошколах ще якось викрутять із новими знаками, знайдуть спосіб показати їх майбутнім учасникам дорожнього руху, щоб ті особливо не лякалися і не кидали кермо, коли побачать щось незрозуміле. То із самими знаками на дорозі та розмітками все набагато складніше. Тому нам залишається лише чекати, коли всі без винятку дороги в Україні стануть справді європейськими. З велосмугами, велодоріжками, діагональними переходами і людьми, які всіх тих придуманих правил дотримуються. Когда это будет, а? Не намахаєш, не проживеш. Новий девіз українців у сьогоднішніх реаліях. Українці хочуть надурити нашу владу, своїх роботодавців, а насправді що вони дурять? Самих себе. Адже купивши фальшивий ковід-сертифікат, уникнуть звільнення з роботи. Це якщо їх не спіймають каральні органи. Якщо ж вони захворіють, то буде ой як не солодко. І тоді ой як захочеться зробити оте багатостраждальне щеплення. А не можна буде. Хоч цього можна уникнути. Схилити голову, зробити той укол і жити спокійно. І не відводити очей в сторону, що брешеш. І бути впевненим, що хвороба, якщо вчепиться, то перебігатиме у легшій формі. Та й врешті, вам що не шкода отих кремних, що ви їх віддаєте шахраям, які на вас просто заробляють гроші. І їм байдуже буде, захворієте ви чи ні. Ви просто джерело надходження грошей. А вакцинуватися вам все одно доведеться. Держава змусить. Чи кнутом, чи пряником. Тільки без рук. Он у Європі всі молодці, чесно вакцинуються і живуть собі далі, як жили. Ну, якщо із вакцинацією ми від Європи так нормально відстаємо, і дороги в нас не такі, як у них, і зарплати, і пенсії, то хоч новими знаками похизуємося, такими, як в Європі. Хоча вони де-не-де тільки з'являються. Але все ж, вони вже затверджені. Дивись, незабаром втіляться у життя. І буде у нас нарешті порядок на дорогах. І кожен із учасників ПДР буде знати, яким шляхом рухатися. Головне, щоб в Європу, а не туди, на Схід. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко. І це те, чим жила Україна та Рівненщина впродовж останнього тижня. До нової зустрічі в суботу!